Підприємці Буковини прагнуть виходити на європейський ринок. Це можливо лише за умови, що продукція цілковито відповідатиме стандартам ЄС. Наразі це вдається небагатьом. Та наш кореспондент побував на одному з найуспішніших чернівецьких підприємств, яке експортує свою продукцію у понад 30 країн світу. «80% цієї продукції йде на експорт у Францію, Англію, Німеччину, загалом понад 30 країн світу. Це прилади протипожежної безпеки, і виготовляються вони на підприємстві у Чернівцях. Щоб вийти за межі вітчизняного ринку, довелося працювати і працювати», – розповідає директор приватного підприємства «Артон» Владислав Бондаренко. Є багато дуже вимог для нашої продукції. Вона підлягає обов'язковій сертифікації, тобто вона повинна відповідати певним критеріям. І в кожній країні є свої якісь особливості, і розробка починається з того, що вивчаються вимоги, які є в тій чи іншій країні до нашої продукції. Розробляється цей прилад, ну і тільки після цього його можна сертифікувати. По-друге, продукція має бути конкурентно спроможною, каже Владислав Бондаренко. Дійсно, є зараз поштовх для того, щоб виходити на європейські ринки, але ж знову ж таки кажу, цей ринок він вже досить насичений продукцією, якісною продукцією. І головна вимога, крім якості, це низька собівартість для того, щоб можна було там конкурувати. Тож заради того, щоб не поступатись провідним підприємствам світу, доводиться використовувати і науку, розповідає Олег Семенюк, заступник головного конструктора приватного підприємства «Артон». Ми були в десятці перших, хто запропонував на ринок європейський подібні сповіщувачі, які працюють 10 років від однієї батарейки. І креатив. Є один сповіщувач, теж унікальний, це, напевно, єдиний на ринку європейському та взагалі в світі автономний сигналізатор диму, який при включенні грає гімн країни, в якій він виготовлений. Фахівці відзначають, що чим потужнішою буде підтримка держави на цьому шляху, тим більше на Буковині буде подібних підприємств. В оподаткуванні зробити якісь, не знаю, канікули податкові, щоб не так податками, можливо, задушували ці підприємства, які тільки починають. Якщо б, наприклад, держава якимось чином могла в цьому плані посприяти підприємцям, я думаю, це б от те, що помогло б бізнесу краще розвинутися. З року в рік підприємства, які переорієнтовуються на нові ринки збуту, більшатиме, переконана Іванна Кротова, начальник відділу зовнішньоекономічної та інвестиційної діяльності Чернівецької облдержадміністрації. Зараз нас значно скоротилася співпраця з Російською Федерацією у зв'язку з введеними санкціями. Тому це добре, була угода, звичайно, і підприємства переорієнтовуються на нові ринки збуту, тому що звичайно хочеться співпрацювати в рамках асоціації і щоб скоріше наша країна впевненими кроками зайшла до Європейського Союзу. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.